сьогодні ми б хотіли поговорити трішечки ще про психологічне здоров'я. Бо зараз ми все більше починаємо піклуватися про свій стан, робити так, щоб все ж таки наш психологічний стан не впливав на інших. Але ми маємо ще з вами сьогодні трішечки більше дізнатися про синдром Аспергера. І в цьому нам допоможе наша ранкова гостя, психологиня Євгенія Нетребенко. Доброго ранку. Добрий ранок. Ми раді, що ви до нас завітали. І дійсно така, знаєте, тема, мабуть, з цим синдромом раніше була і я не знайома. Тобто я його і не чула. Ось, чи можемо ми для наших глядачів, для нас детальніше пояснити, що це за синдром? Звучить він страшніше, більш так замисловато, ніж слово аутизм, да? Но на самом деле это все намного проще, скажем. Потому что аутизм – это более тяжелая форма. Угу. Синдром Аспергера – это, скажем так, он проявляется в раннем возрасте. Вот, и не в такой тяжелой форме, как аутизм. Почему? Потому что речевые какие-то данные сохраняются. Вопрос в их применении. То есть ребенок говорит, но он не может применять эффективно эту речь. Вообще изначально Аспергера назывался как, опять-таки, его описал Аспергер, но он его не назвал Аспергер, естественно. Он описал его как аутистическая психопатия. Да, то есть от слова «психопат». Угу. Почему? Потому что в поведении проявлялись такие качества, как хладнокровность и так далее. На самом деле эти дети, потому что в раннем возрасте проявляются, говорят по существу. Угу. То есть не так, как у нас это привычно. Здравствуйте, всем добрый день, я бы хотел... Дай игрушку. Ага, тобто прямолінійність в більшій мірі. Ага. Дай денег. Ага. Це хороше. Аб'юз. Скажіть, будь ласка, які признаки існують, що людина починає хворіти цією хворобою? Она не болеет. Это как бы данные такие. Это особенности личностного развития. Даже я бы, знаете, как я бы не вешала ярлыки на детей. Это просто, ну, особенность ребенка, особенность личности. Тобто це, в принципі, ось ми чому намагаємося зрозуміти, як це проявляється. Тобто, якщо, наприклад, там на першому етапі років трьох, ну, наприклад, да, діти ж там кажуть, мамо, дай, там, або мамо, дай, будь ласка. Ну, да, тобто да. Тут іде критичне ось таке, да, прохання, дай мені це. Да, плюс емоціональна така відстраненість. Угу. Чисто по потребності. Тобто, якщо дитина починає чисто в лоб, да, то це означає, що є признаки. Да. А ну, чи, да, чи можливо на цьому етапі якось вплинути, щоб, ну, уникнути самого? Ну, є технології, які розвивають емоціональні якісь дані. Да? Угу. Ну, тобто, це як характеристика, яку можна розвивати. Угу. Так же, як інші навики, риторика і тому подобне. Угу. Вот, есть технологии, да. Но опять-таки, я же говорю, не стоит ставить ярлык, как все ребенку как бы не прожить. Вот. Тобто, зараз намагаюся зрозуміти, тобто від цього можна вилікуватися, просто займатися правильними методиками? Это не лечится, это корректируется. Коркует. Так же, как и дети с синдромом дефицита внимания. Угу. То есть, которые постоянно требуют внимания к себе. Это просто личностные такие вот характеристики. Угу. Це якась певна соціопатія, чи, можливо, це психологія? Это скорее, ну, это и психология, и неврология. Если вы хотите подкорректировать ребенка, то стоит обратиться к неврологу и к психологу. А от інколи люди, знаєте, плутають, що це може бути, як саме ви то сьогодні сказав, соціопатії. Чи дійсно це так, чи це взагалі щось зовсім інакше, протилежне? Ну, раньше это считалось, что это социопатия. Угу. Но сейчас это ближе к аутичному спектру какому-то. Угу. Вот, но это не так, я же говорю, запущено. Плюс еще у нас есть такое мнение почему-то, что дети с Аспергером, да, синдромом Аспергера являются гениями. Ну, то есть то, что эти дети потом вырастают хороших специалистов, при наличии этого как бы диагноза, да, это не дает гарантии никакой. Ну, 100% потрібно вчитися, ну, вивчати, займатися, конечно, бо ж просто так не буде. Звісно, це взагалі ніяк з діагнозом не зв'язано. Кстати, дуже плохая привичка пішла в останнє время у людей бути особливими за счет діагнозу. Популяризуватися стали различные діагнози, не тільки це. Вот. І люди під, скажімо, під соусом діагноза приписують собі геніальність. Це не так.
Угу. Гениальность имеет совершенно другие какие-то критерии. То есть это и эмоциональная, скажем, ярко выраженность, да, это и эмпатия и тому подобное. То есть диагнозы не отрицают наличие гениальности, да, либо того, что ты можешь стать хорошим специалистом, но они не дают гарантии. А можливо, є саме, знаєте, особливий якийсь підхід і захоплення саме ось цих дітей, а потім вже в подальшому підлітків та дорослих. От, наприклад, знаєте, там кажуть, що інколи, ну там, не можна, наприклад, в великих компаніях, там, можливо, колективним чимось займатися, або навпаки, потрібно і в колектив вганяти. Ось як побудувати так правильно їх оточення, їх суспільство, їх рід діяльності, щоб їм допомогти, і я все ж таки не пригнічувати цей момент. Їх не пригнічує цей момент, це більш нас пригнічує. Нам неприємно. Да. Для нас, а не для них, проблема в тому, що вони не можуть соціалізуватися. Це, вот, знаєте, це програмісти хороші, які взагалі, ісходя з карантину, ми зараз всі немного аспергер, розумієте? Тому що ми всі немного ізолірувані друг від друга. Синдром Аспергера – это также вот классический. Кстати, Илон Маск, у него синдром Аспергера. Ну, это же да. Не помешало ему, да. Гений? Да. Но я же говорю, это не гарантирует. Вот. А скажіть, будь ласка, а як не сплутати звичайного інтроверта, людина, яка просто ну, не любить суспільство, йому комфортно бути самонькому, і з синдромом? Ну, Аспергер – это как особенность личностного развития, да, а интроверт, ну, это тоже структура психики, но это не факт, что там есть еще определенное наличие критериев. То есть Аспергер, как классический аутизм, его увлекает там выкладывание тех же кубиков по цвету, либо по размеру. Вот такие более невоодушевленные игры, если мы говорим про ребенка. Он не играет в куклы, то есть и тому подобное. Вот. Более игры, направленные на структурирование. А то під час навчання, наприклад, в школі, ну, таких дітей, ну, не потрібно їм окремо якоїсь освіти, окремого підходу, тобто просто, ну, трішечки інший підхід? Ну, почнемо з того, що кожному ребенку нужен свій підхід, тому що кожен ребенок – це індивідуальність, і, скажімо так, ми всі – це мутація, і кожен ребенок – це определенна мутація, якій нужен свій підхід. Угу. Вот. Так же і Аспергер. То есть я бы не сказала, что его нужно сажать за отдельную парту или определенные условия. Всем детям нужны определенные условия. Я чисто от себя скажу, что вот всех сажать за парты и требовать одно и то же от всех, это очень нехорошо. Это, консервативно. Да. Ну, консерватизм это такое, но хорошо это или плохо, с моей точки зрения, это нехорошо. А ось ви сказали про Ілона Маска, що от у нього саме є ось Аспергер, так, що правильний наголос був. Да. А хто ще з відомих людей, можливо, саме теж має такий синдром? Я зараз так сразу смаху не вспомню, но, як правило, це касається програмування. Людей, які займаються програмуванням. Да, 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 да. Це робота, яка не требує активної соціальної якоїсь ролі. Угу. Тобто математики, щось типу да, в цьому. Да. Фізики. Давайте перелічимо. Плюс у них усидчивість дуже така цілеспрямована. Ну так, там треба потенція. Мати хорошу нервову систему, щоб сидіти, програмувати і робити монотонну роботу постійно. От, екстраверт, да? От для нього, щоб довго сидіти над чим-то, треба хорошу таку систему, да, крепку. Ну я не можу сидіти на місці на одному. І це ну, для мене... я теж розумію. А для них очень-очень-очень енергозатратно вийти в магазин. От, ага. Допустим, да, пообщаться. Для них это стресс больше. Це для нього вам пакет потрібен і зразу, ой, люди. Що, куди, як. А чому так от виникає? Це може бути, знаєте, на тому кажучи, в родині нікого такого не було, там, на, в поколіннях, а ось у дитини це з'являється. Чим це може бути спричинено? Сейчас, если брать классический аутизм, то причина не выявлена. То, что это внутриутробная закладка, то есть такие сведения. От чего это зависит? Как бы, ну, мы не знаем. Генетика не діє, так? Чи? Есть аспекты, которые говорят о том, что есть генетическая предрасположенность, но четко, скажем так, найти кнопку, которая бы говорила, что да, вот поэтому, нет. А знаете, я чула про такий момент, що щоб уникати потім ось такого внутріутробного там якогось порушення, чи як правильно сказати, то потрібно батькам
перед тим, як все ж таки планувати родину, здавати тест на співпадіння, бо часто через неспівпадіння виникають потім у дітей такі певні проблеми. Ну, опять-таки, так как мы это мутация ходячая, да? То есть, если оба партнера планируют ребенка, то я знаю о том, что есть такие тесты, которые могут вам дать прогноз на то, какие мутации могут быть у ребенка в этом союзе. Тобто краще все ж таки звернутися до цих тестів? Не, ну можна. Я би сказала так, не то, що лучше или хуже, но можна. Лещим не буде, скажем так. Я проработав в сфері, определенно задумалася об этом. А взагалі, чи спостерігали ви тенденцію сучасних пар, що зараз все ж таки, ну, це зростає популярність на ці тести у сучасних пар чи ні? Я не видела таких пар. Не бачила. Потому что у нас люди разбираются уже постфактум. Когда есть ребенок, они сдают генетический тест и узнают о наличии или отсутствии определенных поломок генетических. То есть у нас, с одной стороны, это не так уж и популяризировано. То есть, как правило, и детей-то планируют редко. Очень маленький процент задумывается о том, что ребенок – это проект. Ну, получилось и получилось, как бы это ни звучало, но вот так. Ви знаєте, ми на завершення просто хочемо уточнити, тому що звучить як синдром Аспергера, так? А звучить іначе дуже страшно, проте ви нам пояснили, що це просто категорія людей, яка не дуже соціальна, правильно? Да. Это сохранный интеллект, это физически полноценные люди, все просто, они, ну, не общительные. И... Если уж упростить. Але в цілому просто вони, ось в них є така особливість, але ніякої особливості в житті немає. Так, ну, їм так комфортно. І мають на це право. Тоді ми будемо вже краще розуміти цей синдром. Сподіваємося, і ви для себе тепер зрозуміли, що це не так страшно, як звучить. І давайте все ж таки будемо нашому ранковому шоу надалі розбиратися зі складними питаннями. Ми вручаємося за те, що розкладемо все по полицях. Дякуємо всім за перегляд цього відео. Сподіваємося, наш контент і надалі вас дивує. А ваша задача – бути підписаними на нас, щоб нічого не впустити. А також не забуваємо поставити вподобаєчку, написати коментар, також поширити відео між своїми друзями. А ми будемо все більше піднімати тем для того, щоб бути ще більш обізнаними.